Вітаю в нашій студії Олега Осуховського, народного депутата України. Доброго ранку. Доброго дня, пане Олеже. Отже, ваш прогноз з приводу того, чи будуть сьогодні народні депутати на роботі. Я розумію, що, знаєте, в нормальних цивілізованих таких парламентах говорять про те, скільки голосів зберуть, чи хто голосуватиме, хто ні. А ми зараз сперечаємось про те, чи зберуться народні депутати на засідання. Пан Гончаренко, будучи в нашому ефірі, вчора заявляв про те, що дає руку на відсіч, що депутатів буде багато і включать до порядку денного і законопроект про антикорупційний суд, і законопроект про нацбезпеку і оборону для голосування його в другому читанні. Що скажете ви? Ну, я думаю, що це ми побачимо найближчим часом. Вже за 2 години, я думаю, десь буде починатися голосування за закон нацбезпеки, і тоді побачимо, чи прийшли народні депутати на роботу, чи не прийшли. Але також і мають побачити українці, тому що ті народні депутати, які не ходять на роботу, ті політичні сили, партії, фракції, які не забезпечують явку депутатів, от просто за такі партії, за таких депутатів не потрібно голосувати на майбутніх виборах. І я думаю, що все ж таки цей закон про нацбезпеку сьогодні би мав пройти, і він вже давним-давно на часі, вже більше 4 роки, коли війна почалася, а закону ще немає. Я вважаю, що все ж таки на сьогоднішній день він би мав бути прийнятий. А як ви поясните от, якби, ситуацію з змінами до закону і змінами до закону про антикорупційний суд, і щоб його запустити? Чому навіть уже 2 дні поспіль не вистачає голосів для того, щоб внести до порядку денного? Ну, я думаю, що стосується вівторка, то потрібно було зранку ставити, коли були народні депутати, внесення порядку денного. Потрібно ще відчувати кон'юнктуру, так, спікеру? Це потрібно спікеру вже було маневрувати, бо ви знаєте, що були акції протесту, потім депутати там деякі не прийшли на роботу, бо, можливо, там побоялися, і таким чином ставили 4 рази на голосування внесення в порядок денний, не проголосували. Думаю, що сьогодні також це питання, що стосується правок антикорупційного суду, також буде прийнято. Ще один прогноз давайте почуємо зараз. У четвер депутатам вистачить 1,5-2 години, щоб пройти решту правок до закону про національну безпеку і приступити до голосування. В ексклюзивному коментарі 112 Україна спікер Андрій Парубій зазначив, 226 голосів має знайтися. Закон має 430 правок. Це не багато, не мало, але це завжди тяжко передбачити, як довго буде тривати дискусія. Ми за звичкою в середу розпочинаємо дискусію, і ми пройшли сьогодні 197 правок, це майже половина, трішки не дійшли до половини, і ми їх пройшли за 1,5 години, що дає мені надію і розрахунок, що завтра, коли ми зранку продовжимо обговорення, ми орієнтовно до 12-ї години, до 11:30, до 12-ї години зможемо усі правки обговорити і перейти до голосування. Пане Олеже, як ви оцінюєте таку от перспективність? Як і говорив Вітя, власне, досить оптимістично налаштований спікер Верховної Ради. Він не розраховує на те, що буквально там 2-2,5 години, будь ласка, будуть правки розглянуті, можна буде ухвалювати. Ви теж оптиміст в цьому питанні? Я також оптиміст в цьому питанні, тому що вже близько 200 правок ми пройшли, ще є 200. І я думаю, що справді до 12-ї години ми би мали проголосувати, чи не проголосувати. Якщо не буде депутатів, ясно, що цей закон тоді не буде проголосований. Але цей закон дуже важливий, і ви знаєте, що прийняття цього закону вимагають наші європейські партнери. Зокрема, якщо ми реально хочемо йти в НАТО, в Європейський Союз, ми маємо приймати цей законопроект. І для чого, наприклад, цей законопроект також потрібний? Потрібний також і для контролю нашими міжнародними партнерами, зокрема оборонного сектору, тому що, наприклад, там Сполучені Штати Америки там надають нам джавеліни, фінансову допомогу, і таким чином вони хочуть контролювати, щоб, бо як правило, ви знаєте, скільки у нас зараз є корупційних скандалів, зокрема в Міністерстві оборони. Тобто ви думаєте, що якщо буде ухвалений цей закон, то відповідно корупційних скандалів буде менше, я правильно зрозуміла? Ну, принаймні, міжнародні партнери, які допомагають фінансово і летально
вогнепальною зброєю будуть контролювати, зокрема, оборонний сектор, Міністерство оборони, щоб було менше корупції. Тому що говориться зараз також, щоб і був міністр оборони цивільною особою. Говориться зараз про те в тому законопроекті, щоб ці всі боротьбу з економічними злочинами забрали в Службу безпеки України, щоб Служба безпеки займалася тільки питанням національної безпеки. Ну, це такі основні пункти, але ми ще говоримо, щоб справді було 5% ВВП для саме оборонного сектору, для Міністерства оборони в такий час, коли йде війна в Україні. Ну, бо саме зараз 5% це на весь... На весь оборони. І СБУ, і прокуратура, так, і Міністерство внутрішніх справ. Давайте тепер з вами повернемося до самого тіла законопроекту і нагадаємо, що ж він передбачає. Отже, відповідно до законопроекту про нацбезпеку України, який був ухвалений у першому читанні, загальне керівництво у сфері безпеки та оборони здійснює президент. За координацією дій відповідає РНБО, керівництво якого підпорядковується президенту. Міністерство оборони – головний орган виконавчої влади у здійсненні політики нацбезпеки і оборони. З 2019 року керівництво міністерством буде здійснювати виключно цивільні особи. На Збройні сили покладається задача оборони та захисту країни. Керує ними головнокомандувач Збройних сил України, який за законопроектом стає найвищою військовою посадовою особою, що підпорядковується президенту та міністру оборони. Генеральний штаб – головний орган військового управління в особливий період, виконує функції стратегічного керівництва Збройними силами. Начальник Генштабу підпорядковується головнокомандувачу Збройних сил України. Сьогодні посади головнокомандувача і керівника Генштабу обіймає одна людина, а з 2021 року вони будуть розділені. Новим органом в системі нацбезпеки є об'єднаний оперативний штаб. Його очолюватиме командувач, що призначається президентом. Основні функції штабу – це управління об'єднаними військами у період загрози нацбезпеці. Українці зможуть контролювати всі ці органи через громадські організації, місцевих депутатів та засоби масової інформації. Пане Олеже, майже чи не в кожній статті звучить слово «президент». Президент наділяється такими досить широкими повноваженнями. Є закиди, що, мовляв, ну, це така один із кроків щодо узурпації влади. Саме ще й в військовому секторі. Ви так не вважаєте? Ну, узурпація влади вже відбулася. І ви бачите, що президент там призначає генерального прокурора, голову Служби безпеки. Зараз якраз йдеться, щоб саме Служба безпеки України була підзвітна українському парламенту, а не президенту України. Відповідно, ясно, що тут є узурпація влади, але з другої сторони президент є головнокомандуючий, і він має відповідати за, і зокрема, за національну безпеку, за зовнішню політику і за оборонний сектор. Але хотілося б, щоб президент, взагалі уряд і ми, народні депутати, робили все для того більше, щоб нарешті закінчилася війна на сході України, тому що насправді, ви бачите, скільки перемовин, але ніякого логічного завершення тим переговорам немає, і далі війна триває. Тобто нема цього плану реального зараз в уряду і в президента, щоб закінчити війну. І, можливо, цей законопроект наблизить хоч якось, щоб був мир на території України. Чи не вбачаєте ви в цьому законопроекті якісь важелі, які могли би використати наші західні партнери для того, щоб певним чином контролювати оборонний сектор України? Звичайно, я вже над цим наголошував, що це і вони вимагають цього законопроекту, хоч я кажу, що вже цей законопроект мав бути давним-давно прийнятий. Ну, наприклад, я пам'ятаю, в минулому скликанні я очолював нашу парламентську делегацію парламентської асамблеї НАТО. І нам вдалося тоді, коли вже виснажувалися волонтери, вибити таку допомогу в уряду Канади на 11 мільйонів доларів, це 30 тисяч комплектів там форми, тепловізори. Це, і коли ми це робили, власне, голова канадської делегації звернулася до мене, щоб коли ця допомога буде приходити на Україну, щоб вона
пішла справді для хлопців на війну, на передову, а не десь на базари, як це може бути в нашій державі. Ми, так, ще зараз маємо якби визначитися, як країна, наша Україна поводиться із країною-агресором, якраз в економічному плані, тому що в військовому то ми не боремося, а от в економічному здається, що співпрацюємо. Отже, попри агресію Росії, імпорт російських товарів в Україну останнім часом збільшився. Про це у нашому ефірі повідомила заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Наталія Микольська. За її словами, потрібен час, щоб розірвати будь-які економічні відносини з північною сусідкою. Росія є нашим другим після Європейського Союзу торговельним партнером. У нас зріс імпорт, але впав експорт. І якщо подивитися на об'єми, що у нас зросло, та ці статті нашого зростання, нашого імпорту, то, як правило, це є сировина і запчастини для фактично виробництва ряду товарів, машинобудування. Олеже, хотілося б почути вашу точку зору. Ви, до речі, в комітеті у сфері запобігання і протидії корупції у Верховній Раді, який працює, зокрема. Але якщо говорити про економіку, наскільки потрібно, на вашу думку, Україні часу для того, щоб обмежити ось цю співпрацю з Російською Федерацією, і чи взагалі це реально зробити? Ну, це реально зробити. І ми вже давним-давно це пропонуємо. Ще три проекти рішення подали, зокрема, в 2014 році ми свободівці. А це розірвання дипломатичних відносин з Росією. Це припинення будь-якої економічної співпраці із окупованими територіями, із Російською Федерацією. Це введення візового режиму для громадян Російської Федерації. Чомусь влада не бажає цього робити. І далі продовжується торгівля. Ну, наприклад, навіть є зараз проблема на моєму окрузі в місті Рівному, коли Рівний Азот, по суті, підприємство хімічне, яке виробляє міндобрива, зараз, ну, якщо працює, то дуже поволі. Працювало нещодавно там 4 тисячі осіб, а зараз вже менше 2. А чому? А тому що скасовують зараз якісь мита для везення російських міндобрив, і російські міндобрива заходять вільно на територію України, і таким чином хімічна галузь нищиться, нема робочих місць, і відповідно таких є багато, прикладів, зокрема в тому самому банківському секторі, коли навіть ми зараз всі, ну і уряд, зокрема, розказує, що потрібні знову ж таки кредити від Міжнародного валютного фонду, а потім ті кредити дають на рефінансування, і, зокрема, російських банків. Ну, це просто неприпустимо. Чи не вважаєте ви, ну, я розумію, що певна доля тут дійсно є політики уряду, але ми знаємо, що Рівний Азот володіє Дмитро Фірташ. І чи не вважаєте ви, що це, власне, його рішення скорочувати виробництво? Ну, це точно, я не знаю, чи це його, чи не його рішення, тому що мене там не цікавить, хто там є власником цього заводу. Говоримо, і більше того, що ви розуміли, що Рівненська обласна рада, за поданням свободівців, а подала, можливо, навіть на націоналізацію цього підприємства, якщо буде далі там припинення, наприклад, постачі газу на підприємство. Про політичну складову цього економічного питання просто-напросто. Ну, тут зараз немає різниці. Тут зараз українці мають мати робочі місця, достойні зарплати, економіка України має розвиватися. Ви бачите, що зараз українці виїжджають мільйонами на заробітки. За останній рік 16% працездатного населення виїхало на заробітки в Польщу, там за кордон. Ну, це є неприпустимо. Дякую, пане Олеже. Просто нагадаю, що в нас ми ще повернемося до економічних питань з нашим наступним гостем. Будемо говорити сьогодні про розвиток металургії в Україні. Олександр Калінков, голова об'єднання «Укрметалургпром», буде у нас у гостях буквально за 10 хвилин. Ну, а поки що ми перериваємося. У нас є оперативне включення зі сходу нашої держави. Отже, троє українських військових отримали поранення на Донбасі. Російські окупаційні війська 30 разів порушили режим припинення вогню за минулу добу. Більше дізнаємося у представника прес-центру Об'єднаних сил. Віктор Шубець із нами на зв'язку. Вітаємо вас в ефірі, пане Вікторе. Доброго дня, студія. Впродовж минулої доби, 20 червня, російські окупаційні війська 30 разів порушили режим припинення вогню. З них 6 разів застосовували артилерію та міномети. На Луганському напрямку противник вдався до провокацій в районах населених пунктів Новотошківське та Золоте, де відкривав вогонь по наших позиціях з артилерії та стрілецької зброї. Підрозділи об'єднаних сил давали адекватну відповідь.
на Донецькому та Маріупольському напрямках відзначається активізація противника в районі населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, Павлопіль, Водяне та Широкіне. За станом темної передоби ворог здійснював провокаційні обстріли переважно зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. За необхідності підрозділів об'єднаних сил вогнем у відповідь придушували вогневі точки противника, змушуючи його припиняти вогонь. Під час бойових дій минулої доби зазнали поранень троє наших військовослужбовців. Втрат противника наразі уточнюється. Впродовж ночі поточної доби 21 червня окупанти вже 6 разів порушували режим тиші на лінії зіткнення із застосуванням лише стрілецької зброї. На щастя, втрат серед наших військ немає. Ситуація залишається цілком під контролем об'єднаних сил. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи можете ви уточнити з приводу інформації, яка з'явилася в прес-центрі операції об'єднаних сил щодо затримання зрадника, яке відбулося напередодні? Поки що не готові підтвердити. Ця інформація опрацьовується. Ми обов'язково пізніше надамо повному обсязі цю інформацію. Дуже вам дякую, пане Вікторе. Отже, з нами на зв'язку був представник прес-центру об'єднаних сил Віктор Шубець. Говорили про ситуацію в районах проведення операції об'єднаних сил. Ну і продовжимо таким. Журналісти Радіо Свобода дізнавалися у жителів тимчасово окупованого Донецька, продуктам якого виробництва вони все-таки надають перевагу. Що казали люди, слухаємо далі. Я люблю і українські, і русські. Я все люблю натуральне, качественное. Какая мне разница, лишь бы оно было полезное и вкусное. А мне все равно, какие продукты, лишь бы свежие. Вы знаете, наши местные. Во-первых, и поддержать надо. Во-вторых, и дешевле, и вкуснее. А местные, у меня свое есть. Вот, раз. И местное оно лучше. Всякие. Больше, конечно, стараешься местные. Ну и Россия неплохо. Смотрим по ценам и по качеству. Есть российские хорошие, есть которые украинские остались хорошие продукты. Ми повернемося до нашої студії. Нагадую, що спілкуємося із Олегом Осуховським, народним депутатом України. Пане Олеже, тут дві тенденції помічаються. По-перше, про те, що загострення відбувається, так, порушення режиму тиші. А з іншого боку, ми говорили про звичайні людські речі. От як живуть ті, хто залишився на території, яка зараз нам не підконтрольна, і як змінюються їхні переваги як споживачів? Які ви можете зробити висновки? Ну, тут які висновки? Тут висновок один потрібно робити, що цей формат, який зараз є, там нормандський чи мінський, він не працює, його потрібно міняти і посилювати там і Сполученими Штатами Америки, і Великобританією. Я думаю, що формат, і, зокрема, влада має все робити, щоб поміняти і посилити. І, зокрема, ми про це говорили минулого тижня на міжпарламентська така асамблея Україна-Польща, і ми піднімали це питання, можливо, навіть долучити наших сусідів-поляків до цього формату, підсилити, щоб нарешті закінчилася війна, чи були введені миротворчі війська. Але якщо Російська Федерація не хоче зміни формату, тобто якщо вони не будуть долучатися до цього формату, як це може вплинути на ситуацію? Ну, я думаю, що тут вже Сполучені Штати Америки долучилися до цього формату. Ви бачите, йдуть переговори, поки там Німеччина формувала там коаліцію, і Меркель ставала черговий раз канцлером, і Франція там в своїх проблемах постійних, і ви знаєте, навіть з тим Північним потоком 2, що ніби санкції для Росії є, а тут вже Німеччина, наш партнер, який переговорник в нормандському форматі, будує Північний потік 2. Ну це є неприпустимо. Я вже бачу, що формат сам природньо міняється і долучається, зокрема, і Великобританія, і Сполучені Штати. Повертаючись до такого побутового гріння, бо ви перейшли на геополітику, то з того, що ми почули від людей. Як ви вважаєте, чи правильно було свого часу повністю влаштовувати економічну блокаду тим територіям, які зараз не під контролем України? Ну, я думаю, що там нема повної економічної блокади, тому що ті люди, які осталися жити на окупованих територіях, вони переїжджають на українські території, закупляють продукти, бо, як правило, якісь там російські продукти набагато дорожчі і неякісніші, чим є українські продукти. Давайте зараз поговоримо про доходи українців, щоб вони могли ці продукти купувати. Отже, завдання уряду, щоб
щоб доходи українців випереджали інфляцію. Під час щорічного звіту Кабміну прем'єр-міністр Володимир Гройсман зазначив, що за півтора роки в Україні мінімальна заробітна плата вже зросла у 2.5 рази. Мінімальна заробітна плата в країні на 1 грудня 2016 року була 1450 гривень. З 1 січня ми вже її підвищили до 3200. І з 1 січня 2018 року це вже 3723 гривні. Нашим пріоритетом залишається на 2018 рік залучення максимальних можливих інвестицій в економіку держави для того, щоб цей ріст став більш відчутним по відношенню до життя кожного українського громадянина. Але ж, як ви думаєте, як це можна буде, якщо прирівнювати підвищення мінімальної заробітної плати, про яке зараз говорить Володимир Гройсман, з підвищенням ціни на газ, яке передбачається, якщо я не помиляюся, з 1 серпня? Тобто тут інфляція, не інфляція, тут виходить, наскільки б не підвищувалися доходи громадян, їх все одно з'їдять платіжки, які прийдуть за опалення. Ви можете тут пояснити тенденції взагалі в уряді? Тенденції в уряді, я не розумію, чим тоді хвалитися чи пишатися, коли навіть за даними експертів ООН, там 60% українців поза межею бідності. І ви вже наголошували, що справді нібито там на якийсь відсоток підвищується там мінімальна заробітня платня, чи там на 100 чи 200 гривень пенсія, але відповідно інфляція потім це все з'їдає. Що уряд зараз далі виконує вимоги МВФ, а це основні які вимоги? Це підвищення цін на комунальні послуги, зокрема і на газ, це продаж земель сільського господарства, продаж державних стратегічних підприємств. Це є їхня політика, щоб понажичати, але реально потім і нам, нашим дітям, внукам потрібно буде віддавати. Ви знаєте, що зараз... Ви переконані, що не потрібен нам Міжнародний валютний фонд, співпраця ви з ними і кредити? А ви знаєте, скільки вже зараз кредити? 2.8 трильйона гривень ми зараз маємо віддати зовнішнього боргу для наших міжнародних 80% кредиторів. 80% ВВП, але це не критично, знову ж таки. Це не критично, якщо брати, це вже критично було б в іншій країні. Я взагалі не знаю, як ми зараз можемо з цього відвернутися, тому що як критичний рівень це 60%, а у нас вже 85%, навіть не 80%. І таким чином що уряд має ясно, що думати, як піднімати економіку нашої держави, зокрема підтримувати малий і середній бізнес, розвивати там селянські малі фермерські господарства і таким чином піднімати економіку держави, а не далі грабувати українську державу. Ви бачите, що зараз навіть акції протесту, зокрема біля українського парламенту, нарощуються, і от зараз шахтарі вийшли, чорнобильці, і всі хочуть нормально жити в нашій багатій українській державі. Уряд цього не робить. Є реально зараз провальна політика. Побачимо, як будуть розвиватися події, зважаючи на вчорашню заяву голови Національного банку України через прес-службу про те, що Україна може обійтися і без грошей Міжнародного валютного фонду. Це просто репліка. Ця репліка. Ми з вами тоді перейдемо до виступу Володимира Гройсмана на комітеті. І кажуть, що цей виступ не можна вважати офіційним звітом Кабміну. Це просто інформування про його роботу. А це можна було зробити і під час години запитань у парламенті у п'ятницю. Так вважає політичний аналітик Тарас Чорновіл. У коментарі нашому телеканалу він зазначив, за законом звіт відбувається або коли уряд представляє програму своєї діяльності, або коли його планують відправити у відставку. Ні для того, ні для іншого сьогодні підстав немає. Для офіційного звіту фактично на сьогоднішній день обставини підстав немає. Тому ми мусимо виходити з того, що вибраний саме такий формат інформування суспільства і паралельно з тим і певної частини Верховної Ради про роботу уряду. В Верховній Раді на сьогоднішній день немає 150 підписів депутатів за відставку уряду з різних причин. Не хочуть, тому що всі розуміють, що після того виникне абсолютно дурна ситуація. Новий уряд створити не вдасться, в принципі не вдасться. Всім зрозуміло, лишиться цей самий уряд тільки з представкою ВО і з ОРО, мало не мучеників. Але ж це офіційний звіт чи інформування було вчора у комітеті? Я думаю, що це більше похоже на інформування, на черговий піар, тому що
Там, я не пам'ятаю, там, коли останній раз уряд звітувався на, зокрема, економічному комітеті. Я думаю, що це черговий піар уряду Гройсмана і показати, що нібито щось відбувається в державі. Але в державі відбувається те, що українці далі доводяться до бідності. І ви уряд... вважаєте, що він має прийти в уряд має прийти в парламент і там прозвітувати? Ну, правильно уряд, розумію? Уряд має прийти в парламент, вже мав прийти давним-давно і прозвітувати. І перед парламентом, і перед українським народом. Ну, він приходить кожної п'ятниці, але це не звіт, а, знаєте, знову ж таки, піар, там, навіть якісь там є дискусії з народними депутатами, але це точно не є звіт. Зрозуміло, що таке звіт, так, я думаю, що ми бачили ці звіти раніше в українському парламенті. З приводу того, що сказав пан Чорновіл, я пам'ятаю, бачили ми вже уряд Камікадзе, каже він зараз про уряд мучеників. Чи вважаєте ви, що уряд Гройсмана до виборів може піти у відставку? Чи це дійсно виключено, як каже пан Чорновіл? Немає політичної волі і немає взагалі підписів у Верховній Раді для того, щоб ініціювати хоча б цей процес? Ну, ви знаєте, що зараз є непрості відносини там між прем'єр-міністром і президентом, і відповідно президент України хотів би, можливо, відправити уряд у відставку, але є так звана коаліція, де входить і блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і я думаю, що зараз це неможливо, щоб уряд пішов у відставку, тому що не буде голосів в сесійній залі, і тим більше, що зараз знову ж таки народним депутатам уряд дає цю подачку, так звану соцдопомогу, про яку говорив Данилюк, це щоб вони гречкою сіяли. По суті, платники податків платять податки, вони потім їдуть, роздають і таким чином піариться на всю країну. Я думаю, що це є політична корупція. Я думаю, що рано чи пізно навіть оцю політичну корупцію наші антикорупційні органи також мають розглядати і притягувати, зокрема, такий уряд, який дає, щоб депутати сіяли гречкою, до відповідальності. Пане Олеже, ну що ж, ми прислухалися до ваших передбачень, напевно, чи припущень, що сьогодні буде проголосований закон про нацбезпеку і оборону і буде внесений до порядку денного закону, який забезпечує діяльність антикорупційного суду. Подивимося, як буде насправді. Вам дякуємо. Олег Осуховський, народний депутат України, був гостем каналу 112 Україна. Ми рухаємося далі.